Нахилом до конгресменів викликали нового держсекретаря США, зокрема, щоб з перших вуст дізнатися про пріоритети команди Байдена щодо Росії, України, Північного потоку та імміграції. Що сказав Тоні Блінкер і яку допомогу пообіцяв Києву, Дмитро Новченко вибрав головне з його розмови із законодавцями. Конгресмени не відпускали Тоні Блінкена майже 4 години. Так багато було запитань і гарячих тем для обговорення. Звісно ж, багато згадували Росію. І у відповідь на пряме запитання держсекретар чітко сказав – так, вважає, що Москва несе загрозу для американських інтересів і для союзників США не тільки у Східній Європі, але у Європі в цілому. Із завершенням будівництва другого Північного потоку пообіцяв боротися і зізнався, що вивчає варіанти додаткових санкцій. Президент Байден вважає цей газогін поганою ідеєю. Він постійно про це говорить, і я підтримую його погляди. Це порушує принципи енергетичної безпеки Євросоюзу і загрожує економічно і стратегічно Україні та Польщі. Тому ми проти. Ми протидіємо і чинитимемо так і надалі. Так само Блінкен обіцяє підтримувати Україну не тільки в енергетиці, але й у сфері безпеки та боротьби з корупцією. Ми зосереджені на підтримці України, її демократії, її боротьбі з корупцією і, звісно ж, її боротьбі з російською агресією на сході України, на Донбасі. І, звісно, не визнаємо анексії Криму. Тобто надалі ви побачите стабільну і навіть ще глибшу підтримку України. Серед пріоритетів держсекретар називає і боротьбу з дезінформацією. І каже, що Держдеп запросить для цього додаткову підтримку і додаткові ресурси. Протидіятиме, зокрема, і спробам Росії розповсюджувати викривлені дані щодо ефективності вакцин від коронавірусу. Щодо виведення військ з Афганістану, Трамп, нагадаю, збирався забрати звідти всі американські підрозділи, то жодних рішень нова команда поки не ухвалила. Дискусія держсекретаря із конгресменами була гострою. Нові підходи часто критикували, але у підсумку законодавці з обох партій все ж погодилися в одному. Це правильно, що за Байдена Америка більше не самоусуватиметься від процесів у світі, конфліктів, війн, проблем. Навпаки, активно втручатиметься і змінюватиме розстановку сил. Президент ставитиме дипломатію на чільне місце в усьому, що ми робимо. Це передбачає наявність найсильнішої армії у світі, адже це робить нашу дипломатію ефективнішою, але будьте впевнені, цей інструмент ми використаємо в останню чергу. Насамперед, ми повинні запобігати конфліктам і зупиняти їх, якщо вони вже тривають. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».